Батьки дійсно очікують очного навчання, тому що вони втомилися не тільки від війни, а вже і від часу, коли була пандемія коронавірусу, що діти на дистанційному навчанні. І це таке дуже велике навантаження для батьків в першу чергу, звичайно. Але коли говориться про очне навчання, обов'язково батьки наголошують на умовах. Тобто це в першу чергу безпека. Безпека дітей. Ми розуміємо, що це мусить бути безпека вчителів, персоналу закладу освіти. Ну і, звичайно, батьків, які дітей приводять, відводять, забирають і так далі. Тому, якщо ми в процентному співвідношенні, то менше 10% батьків готові в сьогоднішніх умовах дітей віддавати на очне навчання. В школу можна буде допустити до очного навчання стільки дітей, скільки є можливість провести в укриття. Тобто в укритті повинно місце бути для кожного – і учня, і вчителя, і працівника школи в тому числі. Значить, буде допускатися така кількість дітей. Вони, звичайно, якщо укриття дуже велике і можна буде розбити на сектора, значить, якісь там уроки будуть продовжено. Якщо це укриття загальне і туди спуститься 200 дітей з 1 по 11 клас, звичайно, що про закінчення уроку не йдеться, урок буде закінчуватися вже після того, як закінчиться тривога. Тривога може, звичайно, бути і довгий час.